on that one. Allez, dis-moi. Go.
Это? Эй! Ач! Эй! Ач! Эй! Ач! Эй! Ач! Эй! Ач! Эй! Ач! Эй! Сам! Чи! Yeah.
Лежимо. Что?
сути, що їх має. Є? Хай зими. Жива людина. Ви його кинули. Пам. Ви не можете. Зад не опускається на ногу. Це раз. Ви спрямовані вперед і науке. Вперед і науке. Це є перше. Вага тіла там, де ви прикладали зусилля. Інш. Це є перше. Друге. Нога не стоїть. А не таким чином, а не уж тим більше на повагу. Тому що під вами жива людина. Вона пішла, і ви її не контролюєте. Айкідо – це є тотальний контроль над ситуацією і над руки. Ви повинні міцно стояти на двох своїх ногах, для того, щоб контролювати людину, яка лежить, чи там стоїть, чи ще щось. Ніякі такі речі не повинні бути. Немає різниці, чи так, чи так. Ви повинні міцно стояти. Ще раз, господи. Thank you.
готувалися. Ямай! Йой! Йой! Attention, please! Дивіться, приготувалися. Бос. Йой! Кіоцькі – це спрямувати своє кі. Кіоцькі. Ця команда є і в айкідо, і, наприклад, в кендо. Да. Приготуватися, бути максимально готовим. Оксі пропозиції. Танто дорі і каже сає піч. Є! Ус! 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 Ус!